3. Доброго ранку, любі дітки! Я знову рада зустрічі з вами і хочу вас запросити сьогодні до лісу. Подивіться уважно на верхню картинку, який чудовий ліс, як багато дерев, кущів, квіточки, трава. Високо сяяло сонечко влітку. Так, дітки, було спекотно, але ми вже знаємо, що в природі щось помінялося. Так? Вже не так спекотно, вже не так гріє сонечко, тому що на зміну літу прийшла, хто знає? Чарівниця, красуня осінь. Вона тільки починає працювати, ходити рідним краєм. Так? Ми поговоримо про це пізніше. Але все одно, дітки, вже можна помітити. Деякі листочки пожовтіли на деревах, під ногами листочки шелестять, попадали вже, да? Ранки вже не такі гарячі, теплі, да? Трішки прохолодно, да? Стає вже вночі. Тому що осінь вже дихає, господарює у нас в Херсоні. Так, дітки, а як же жива природа навколо нас? На перший погляд, нібито нічого не змінилося, да? Але вже зміни ми деякі побачили. Я вам хочу, дітки, сьогодні запропонувати поговорити про зелені насадження, про зелені рослини. Подивіться уважно на оці картинки, які стоять в ряд. Як назвати те, що намальовано на картинках? Це дерева. У дерев що є? Стовбур, гілля, багато гілочок і, звичайно, листочки, якими дихає дерево. І нам дарує кисень, яким ми дихаємо з вами. Тому насадження зелені дуже-дуже корисні. Дерева різні. Є дерева вічно зелені, які не скидають своє листя. Це сосна, ялина, да? А є дерева, які, звичайно, восени листочки свої скинуть і будуть стоять голі. Але поки що листочки зелені є. Перше дерево берізка, далі липа, а ось дуб могутній стоїть. Да? І горобинка у нас є, таке от дерево. Подивіться, що у них є спільного? Стовбур, да, дітки? Який внизу товстий, а доверху він звужується. Якщо порівняти гілочки і стовбур, то, звичайно, гілочки тонші, ніж стовбур. А там в землі кожного дерева є коріння. Коріння тримає дерево, а ще бере воду і мінеральні різні поживні речовини і цим пригощає наше дерево. Оці соки йдуть по всіх гілочках до кожного листочка. Отже, в дерева є стовбур, гілки, листя і коріння. А давайте поглянемо ось на оці малюночки. Вони чимось відрізняються від дерев? Звичайно, тут немає стовбура одного. Є багато стовбурів, або, можна сказати, багато гілочок. Да, дітки? Подивіться. Уважно. Кущик калини і кущик ліщини. Горішки такі лісові. Так? Подивіться, які вони гілочки. Однакові, їх багато-багато. Далі листочки, далі ягідки, горішки і так далі. А внизу є також корінь, який тримає міцно їх на землі. А ось, дітки, подивіться. Ми бачимо квіточки, ми бачимо травичку. У травички є стовбур. А листочки? А стовбур такий тонесенький, да, дітки? Тоненький, трав'янистий, легко ламається.
Так? Якого кольору травичка? Зелена, а вже можна побачити трішечки жовтої травички. Починає засихати. Так? Отже, і трава, і кущі, і дерева – це рослини. Кажуть, це легені нашої планети Земля. Наша планета Земля щедра вона і багата. Є на ній гори, ліси і моря. Це наша домівка малята. Бережемо природу, дітки, дерева, квіти, кущі не нищити, птахів охороняти, із рогатих не бити, гнізда мурашники не руйнувати, комах звірят не ображати, сміття після себе прибирати, природу любити і охороняти. На цьому я закінчую. До побачення, мої любі, до зустрічі!